Сьогодні чергове засідання комісії з питань освіти, культури та спорту, та туризму. Шість у нас членів комісії, присутні на даний час п'ять. Значить, кворум у нас є, повноваження комісії має для певних рішень, тому я думаю, що ми можемо розпочати засідання нашої комісії. Далі про розгляд погодження на призначення Удовенко Наталії Івановни на посаду директора юристської ЗО старших третіх ступенів номер 3 імені Тараса Григоровича Шевченка. Питання в порядку денному відділу освіти. Подав подання на призначення Удовенко Наталії Іванівни на посаду директора юристської ЗО перших третіх ступенів номер 3 імені Шевченка. Засідання комісії відбулося. Ви порядок знаєте, тому що ми вже раз розглядали таке питання, коли було подання на Станько. Ми вже раз розглядали це питання, пам'ятаєте? Подання до нас поступило подано на ім'я голови Ігорівської держадміністрації, голови Ігорівської районної ради. 9.10.2017 року. Відділ освіти просить вас погодити призначення Доленко Наталії Івановни на посаду директора на підставі особистої заяви та рішення атестаційної комісії протокол номер 1 від 5.10.2017 року. Тобто було засідання 5.10. Позитивне? Не перебувати, якщо питання розглядається на комісії, значить воно позитивне. Поки що каже існуюче законодавство. Значить, ситуація є яка. Я мушу сказати вам, щоб члени комісії були в курсі, тому що ви, напевно, не всі все знаєте. 28 вересня 2017 року вступив в дію новий закон про освіту і проголосований в Верховній Раді. Цей закон передбачає вступив в дію. І окрім того, нам було 18.10 скеровано для використання в роботі. Ярослав Степанівна, нам це кому? Відділ освіти. Вам чи відділу освіти? Відділ освіти. То керівник так може доповісти про відділ освіти? Чи ви вже керівник освіти? А чого ви знаєте? Я проводжу засідання комісії. Ви говорите нам надали. Кому це нам? Ми дамо слово. Ви уточняєте, будь ласка, тому що ви вводите депутатів в оману. Ви хочете їм щось роз'яснити, але ви їх вводите в оману. Нам це кому? Вам особисто чи штаб партії «Батьківщина»? Ви все зрозуміли правильно. Якщо ви не зрозуміли, перепитайте і все. Я перепитую, кому це нам надали роз'яснення? Вам особисто? Ви хочете проводити... Ні, я прошу вас. Я прошу, щоб ви продовжували. Продовжуйте. Якщо ви задаєте питання, то ми запитаємо. Ти, продовжуй. Нам надали лист, який адресований керівником органів управління освіти, головам районної організації профспілки, лист Міністерства освіти від 13.10, номер 19-554, з роз'ясненнями. Щодо загальних питань впровадження закону України про освіту. Значить, цей лист дав тлумачення статті 26 закону про освіту, де чітко написано, відповідно до абзаців 1-4, я все прочитаю, частини 2 статті 26 закону України про загальну середню освіту, керівник закладу загальної середньої освіти призначається на посаду та звільняється з посади рішенням засновника закладу або уповноваженого ним органу. На даний час засновниками освітніх закладів є районна рада. Керівник державного комунального закладу середньої освіти призначається на посаду за результатами конкурсного відбору строком на 6 років. Положення про конкурс на посаду керівника державного комунального закладу загальної середньої освіти розробляє та затверджує засновник
на підставі типового положення, затвердженого Міністерством освіти і науки України. В дужках наразі розробляється. Звертаємо увагу також на те, що тимчасова відсутність, слухайте, затвердженого Міністерством зазначеного вище типового положення, яке наразі розробляється, не зупиняє дію норми закону щодо призначення керівника закладу середньої освіти на посаду винятково за результатами конкурсного відбору. Це зрозуміло? Водночас керівник комунального закладу освіти має обиратися на основі конкурсного відбору, що має бути проведений відповідно до положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти, розроблено та затвердженою засновником цього закладу. Крім того, у пункті 3 зазначеної постанови органу місцевого самоврядування було рекомендовано з урахуванням порядку, затвердженого цією постановою, визначити протягом місяця процедуру призначення керівників загальноосвітнього навчальних закладів комунальної власності за результатами конкурсного відбору. Отже, керівник державного чи комунального закладу загальної середньої освіти призначається на посаду виключно за результатами конкурсного відбору. Тобто, я бачу такий хід подій. Якщо ми раніше думали, значить, звертатися до юридичного відділу за тлумаченням імплементації даного закону, то зараз атестаційна комісія, вірніше, комісія, депутатська комісія, взагалі не має ніякого відношення до призначення керівника установ. Значить, керівник, вакантна посада є в відділі, є в 3-й Георгіївській школі, значить, відділ освіти вже має готове положення про конкурсний відбір, тому що він був ще в 15-му році, це положення. Ми маємо своє попереднє. Але воно на даний момент не буде чинним, бо тут чітко сказано, що положення Міністерства освіти примір не розробляється. І протягом місяця, чи скільки вони там кажуть, обіцяють, що таке примірне положення. Ні, неправда. Це місяць якраз. Ярослава Степанівна, ви самі собі суперечите. Написано, зараз розробляється. В дужках там було гарно написано, ви підкреслили. Ну, озвучте ще раз це в дужках. Почекайте. Комісія незалежно від положення. Яке розробляється? Було чітко розроблене відповідно, і там було примірне там те до закону, який діяв станом до прийняття цього закону. А тут вони говорять, що буде примірне положення і воно буде подано. Ні. Крім того, у пункті 3 зазначеної постанови органам місцевого самоврядування було рекомендовано з урахуванням порядку затвердження цієї постанови визначити протягом місяця процедуру призначення керівників загальноосвітніх навчальних закладів за результатами конкурсного відбору. Питання, але це питання в тому, де, якщо в районах, були вже затверджені такі положення на конкурсній основі. У нас в районі положення на конкурсній основі не було. Ми маємо у нас в районі попередні те, що мали. 13-14 рік було прийнято сесію районної ради, що окрім тобто керівника відділу освіти, тепер начальника значення немає, погоджувати з одним і другим головою. Зрозуміло, голова районної ради на комісію дає. А зараз ми, не маючи того положення, ми не можемо давати, ми мусимо чекати того теперішнього нового приміщеного положення фактично, і тоді відносно нього розробити і подати на затвердження сесії. А це може бути через рік, а може через два. Ярослава Степанівна. Що ви про положення? Михайло Петрович, пропонуєте? О. Так, що ви пропонуєте? Далі, щоб говорити про те, і фактично закон вже прийнятий, і остаточно констатувати, як є прописано в новому законі, але не втратили функції деякі підзаконодавчі акти, які є на даний момент. І до кінця ще всіх чітких роз'яснень нема. Ну, нас в освіті чекає дуже клопітка фактично робота. Міністерство освіти поступово якісь роз'яснення дає, але половина з них є більшість і поки що розпливчаста.
І в перспективі міністерство в найближчий час, в місяці чи двох, сказали, будуть конкретні, більш детальні роз'яснення. Тому ми зараз так в законному юридичному полі однією ногою ми ще тут в старому законодавстві, а другою ногою вступаємо в нове чинне законодавство. Має бути департамент освіти серед наради. Ви подавали подання після того, як наскільки я знаю, відбувалося та ні, відбувалося. Чекайте. Можна я тут запишу? Вибачте. Як було зібрання керівників відділів освіти, і де було погоджено і сказано, значить, до роз'яснень ми чекаємо ніяких наказів стосовно керівних кадрів ми не видаємо. Ну, чомусь воно появилося. Ну, так було сказано, наскільки я знаю. 12 числа в нас було навчання, був семінар, виступав заступник керівника департаменту освіти Ігор Рейдук, який чітко сказав, 28-го вступив в дію закон про освіту. Кадрові питання відділ освіти не вирішує. Все до роз'яснень Міністерства освіти. До того роз'яснення, до того прийняття змін, все було зроблено правильно, так? Прийшла сесійна комісія, заява. Погодження і сесійна комісія, по ідеї, не мала вже права засідати, тому що було 28. Почекайте, ви член тої комісії і чомусь ви засідали, Ярослав Степанович. Після нового того твердження, то фактично це все перекреслюється. Треба зробити по нових правилах, так? Так. Треба зробити так і де тлумачити відділ. У положенні, якби немає нового. То виходить, що ті роз'яснення ще суперечать закону про освіту. Ну, взагалі-то, Ярослав Степанович, дозвольте. Закон про освіту – це є основа. Ну, а ті роз'яснення… Зрештою, найбільше під законодавчих актів. Ну, так трактується, я так зрозуміло. Ярослав Степанович, дозвольте. Якщо є якісь роз'яснення, вони ж є чіткі. Там чітко написано рішення, що призначатися керівником може виключно на основі конкурсного відбору. Так, все. Але ми не провели, у нас нема затверджено в районній раді конкурсного відбору. Ну, то ми сьогодні не маємо ніякого теж легітимного права людину рекомендувати і так далі. І взагалі ви не легітимні, виходить, так? Дозвольте, Ярослава Степанівна, два слова я скажу. Боже. Ярослава Степанівна, ви говорите гарно про якісь роз'яснення. Роз'яснення, які надійшли на вашу профспілку, судячи по ваших словах. Є керівник освіти, який подав вам пропозицію, яку ви повинні розглянути. А ви починаєте. Ми не повинні розглянути. Ми не повинні розглянути. Ви статут читали школи? Ми не повинні розглянути. Ви його приймали, ви за нього голосували. Що? А при чому статут? А його ніхто не відміняв. А при чому? А накази на Міністерство освіти хтось відміняв? А підзаконні акти хтось відміняв? Послухайте, будь ласка, Ярослава Степанівна, в Яворівській школі вже майже рік немає директора школи. Через вас ви одна, яка суботує, призначить там директора школи. Спочатку Станькова ви не хотіли, бо вона вам політично не подобається, бо вона в вашій партії була втікла. Тепер Вдовенко вам не подобається. А школа через то, через ваші політичні амбіції, має страдати. Пане Юрію, ви можете прийняти тут, ви не приймаєте якогось рішення, буде приймати керівник освіти, призначати чи не призначати. Ви знайдете виключно рекомендаційний характер, ви як депутати маєте на увазі, як комісія. Тому ви можете зараз прийняти рішення позитивне або негативне, а не відкладати в довгий ящик. Невідомо, коли це положення ще буде розроблено, а може через півроку. І знову півроку не буде в школі директора. Школа, яка занепадає за своїми потужними, має бути першою. Однак вона остатньою в Яворі. Так, я вам зараз і скажу, вона занепадає тільки тому, що ви так бажали. Я бажала. Як ми вирішували питання про керівника, ви бігали по цілому районі, той вам не підходить, той вам не підходить, кому той не вам підходить? Не підходить. Кому так було сказано. Далі, ви що, ви самі особисто, якраз лобіювали кандидатуру Надії Євгенівни. Прошу мене не звинувачувати. Це лобіювала комісія, а ти статційна комісія, а не я. Дякую. Ви вже другу статційну комісію тут ламаєте. Є подання, будь ласка, голосуйте по ньому, щоб ми знали, хто з депутатів. Ми не будемо голосувати по поданні. Ви то хто? Ви особисто можете не голосувати, можете взагалі вийти за двері, розумієте? Чого ви всіх спонукаєте під своє? Почекайте, я вас виганяю за двері, чого це ви мене виганяєте? А що ви кажете, я не буду голосувати? То не голосуйте. Я не буду голосувати. Якщо ви такий депутат. Ну куди? Ну та є подання. Послухайте, будь ласка. Я розумію, що ви не з Яворова, вам трохи, можливо, трохи байдуже. А чому йому байдуже? Є школа. Є в школі немає директора. Ви то розумієте чи ні? Давайте так, пане Юрію, я... Вже цілий рік ситуація. Я запрошую на засідання комісії.
І просто говорити, що нема директора і нема де працювати школа, це і також неправильно. У нас в державі ми маємо приклади, я можу навести їх масу, і ви, що в нас виконуючі обов'язки міністрів були по півтора і по два роки. Ви вважаєте це правильно? Ні, це неправильно. Але оскільки певними рішеннями на даний момент не було призначено директора, але ніхто, виконуючи обов'язки, згідно її посадових обов'язків, наказав не виконувати тих функцій, які прописані в посадовій її інструкції. Я це наголошую кожному директору на кожній практичній нараді, так само і заступникам. Тому просто сказати, що там не було директора і школа не функціонувала, питання інше. Чи вона якісно на даний момент, чи вона не якісно. Так, потреба є, і я її чітко давно вже розумію, вони так само, як вас, Яничарна, були. Бо в свій час третя школа була найбільш прогресивною, найбільш кращою, однією з кращих, я тут пам'ятаю історію. І, на жаль, зараз там в дійсності треба доброго, гарного менеджера і керівника, який би в перспективі і можливості в тій школі, на території Яворова, є потенціал, і є потенціал в педагогічному колективі. Питань нема. В даний момент, роз'яснення, ми почули, прийшло, тобто вчора прийшло, фактично, ми сьогодні маємо 19 числа. І так стається, що, значить, є питання, не я вирішую, а вирішує, є комісія, як вони вважають, що згідно роз'яснення питання да, не ставити на голосування, значить, що їхнє право, бо є відповідне роз'яснення, яке сьогодні прийшло, якого не було, коли йшла мова про те, про той розгляд. А дадуть нам найкоротший термін чіткі роз'яснення, значить, будемо поступати згідно чинного законодавства. У нас деколи так буває, що... Ви вважаєте, ваше подання треба зневелювати? Я не вважаю, є не моя одна голова, є голова... Ні, ви знаєте, то зараз якось так нас, як тільки підштовхують до чогось невідомого. З однієї сторони ми читаємо закон, нам закон говорить з іншої сторони. Як то кажуть, освіта, я так розумію, що пропонує, нема ніяких проблем, щоб підтримати. Але ми не можемо якби переступити закон, правда? Але проведеться конкурс. Ну це Конкурс. Чи нам ще потягнути до суду? Якщо то місяць треба часу, то чого щось захотіли. Ви не приймаєте ніякого рішення, ви рекомендуєте. Ми рекомендуємо. В будь-якому випадку... Ні, ніякої сесії. Ви рекомендуєте, це все одно відділ освіти, все одно Михайло Петрович буде приймати рішення. Так. Михайло Петрович все одно в кінці буде приймати рішення. Михайло Петрович буде на себе відповідальність ставити початку, призначати людину на посаду, так? Все правильно. Ну так воно і є. Наказ буде підписувати керівник освіти, а не ви. Нема проблем. Ми не претендуємо. Ну от є подання, будь ласка, розглядайте його. Але ми теж мусимо розглядати то питання в якомусь правовому полі. В правовому полі у вас є регламент. Послухайте, будь ласка. В правовому полі у вас є регламент і закон про місцеве самоврядування. Не перебирайте на себе функції відділу освіти. Шановна Ярослава Степанівна. Вам треба буде висновити. Буде чітке роз'яснення, тоді зря буде просити подання. Треба буде подавати і підтверджувати. Абсолютно. Все, що ми зробили. Воно вже є закон від 28 вересня, який не передбачає участі комісії, питання на комісії. То я ж запитала керівника, чому 9-10 числа поступило до нас подання, яке вже подання 28 вересня вступив в дію закон. Тому що є підзаконні акти, які ніхто не скасовував, тому що є накази міністерства, які ніхто не скасовував, тому він і подавав. Він зробив все правильно. Про те, що поступило неправильно, чітко 18 числа було сказано, роз'яснено Міністерством освіти. Я в перспективі взагалі, згідно нового законодавства, самостійно не буду призначати. Ну, що ніхто призначає? Засновник. А засновник, розробити конкурсний. Засновник є районна рада, який розробить положення. Положення про конкурсний підбір. Ні, ну відповідь на ваше питання, зараз ваше рішення носить рекомендаційний характер, все правильно. Ви пропонуєте, і це буде як рекомендація.
Каже, що ми не бігнемо зійти, ну що ми можемо так вникнути за 5 хвилин, що ми робимо? Ти не приймеш? Ви кажете, Михайло, ви кажете, що ця кандидатура Наталії Вайзман. А хто то ця Наталія Вайзман? Розкажіть щось про неї. На даний час людина працювала в школі 16 років, вона на дисциплінарній комісії вона була. Вона працювала в Коначенянській школі. З Коначенянської школи вона перейшла працювати в органи державного, в державні органи. Вона очолює департамент по роботі з дітьми. Вирізький регіональний центр регіональних служб по роботі з сім'ю молоді. Ви її знаєте, вона є в нас відповідальна за роботу з сім'ями АТО, загиблими учасниками. Ніхто абсолютно нічого не знає. Дуже добре. Дуже добре. Знаєте, в Верховній Суді вона є в усіх заходах. Дуже багато проводить якісно роботи організаційної з соціальними категоріями важливими. Якщо говорити про кандидатуру Наталії Іванівни, я особисто абсолютно ніяких застережень не маю. І нехай людина хоче, написала заяву, має потенціал, відчуває силу, що вона наведе лад в тій школі, хай йде. Я абсолютно не заперечую. Ми говоримо про питання юридичному. Колі, чи ви маємо на те право? Залиштеся юристом. А ми юриста ще покличемо. Запитатися. На даному рівні зараз юрист чекує відповіді жоден не дасть. Добре, скажіть, ми можемо написати, наприклад, ми рекомендуємо, але привести переведення, ну, тобто призначення в правове поле згідно закону нового? Звичайно, можете, чому ні? Ви можете все, що хочете. Ну, в межах розумно. Ідея хороша, так. Пропозиція, Ярослава Степановна. Пропозиція депутата ставте на голосування. Ми ще не будемо думати про пропозиції. Ми просто говоримо, потім всі в порядку поступлення пропозиції. Окей. Зараз ми зрозуміли, що людина є, вона хоче працювати, правильно? Так. Ми не заперечуємо. Застережень до неї атестаційної комісії немає, оскільки позиції є освіти. Так. Єдина проблема – це в правовому полі і в тому законодавстві. Значить, ми, наприклад, я так чомусь думаю, що ми можемо прийняти, написати, що ми погоджуємо, але там якось рішення, чи я не знаю, що правильно це може звучати, в рішенні написати, що призначення провести до, там, згідно норм законодавства і закону. Відповідно нормативно-правових актів про призначення такого послу. Тоді хіба таким макаром зробити, а то ми хороша ідея, так. Досить довго обговорення. Ставте пропозицію депутатам голосування. Значить, ми це вже сьогодні питання обговорюємо. Давайте сформулюємо проєкт рішення. Проєкт рішення буде комісії, який теж носить рекомендаційний характер, як ми вже то знаємо. Прошу прочитати, так, вирішили погодити кандидатуру Пудовенко Наталії Іванівни на призначення на посаду директора Яворівської ЗОШ 1-3 ступеня номер 3 на підставі особистої заяви та рішення атестаційної комісії. Процедуру призначення провести у відповідності з нормативно-правовими актами та чинним законодавством. Так, є така пропозиція, є якісь зміни до... Значить, будемо голосувати за даний проєкт рішення. Прошу, хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Так, у нас порядок денний вичерпаний.